Епопея з головними лікарями в області триває. Нагадаємо, 5 травня понад 30 медустанов Вінниччини в одну мить залишилися без керівників. Їх своїм рішенням звільнив голова облради Сергій Свитко. Послався на завершення робочого контракту. Сьогодні історія отримала своє продовження. Для обговорення кандидатур потенційних головних лікарів в держадміністрації зібрались самі претенденти, представники громад та управлінці. Що вийшло, знає Лариса Бондар. 36 вакансій та майже вдвічі більше претендентів. У облраді вирішують, хто гідний очолювати медзаклади Вінниччини. Розподіляти крісла тут взялися по-новому із залученням громадськості до відбору претендентів та у декілька етапів. Наразі триває завершальний. Кандидатури майбутніх головних лікарів погоджують із представниками постійно діючих депутатських комісій. Якщо постійні комісії обласної ради і представники громадськості матимуть одностайну думку щодо тієї чи іншої кандидатури на заміщення вакантної посади, то я відповідно підпишу розпорядження на призначення цієї кандидатури. Та одностайні депутати з представниками громади виявляються далеко не у всіх призначеннях. Гарячим стає крісло головного лікаря для Бершаді. На нього претендує шестеро медиків, але тільки двоє відповідають кваліфікаційним вимогам. І тут думки влади та громади розходяться кардинально. Департамент охорони здоров'я та курортів облдержадміністрації пропонує Залецького Василь Анатолійовича, який довгий час працює на цій посаді. Василь Залецький 12 років очолював Бершадську лікарню. Каже, за цей час відремонтував 80% її приміщень. Але тамтешні активісти вважають, це не підстава повертати йому крісло. Бершадська народна самооборона і громадськість в Бершаді в цілому проти взагалі кандидатури на посаду головного лікаря Залецького. Пояснюємо чому. 12 років під його керівництвом дуже великі корупційні схеми. Натомість посаду головного представники Бершадської громади пропонують віддати Дмитру Яремчуку. Він має вищу категорію управлінця і, як запевняють, довіру людей. Якщо на сьогоднішній день, я казав, шановний пан Свитко, що залежить від народу, від думки народу, ну вибачте, або ми її слухаємо, цю думку народу, або ні. Домовитися громаді та владі так і не вдалося. Далі буде вирішувати сесія. Ці дві кандидатури будуть винесені на сесії обласної ради. За півдня на зібранні обговорили кандидатури 24 потенційних головних лікарів. Свої посади вони обійматимуть протягом 3 років. Вже завтра депутатські комісії спробують визначитися із очільниками медзакладів Вінниці, психоневрологічного та онкодиспансерів і обласної дитячої лікарні. Її колишній головний лікар Тетяна Антонець – перша у списку 6 претендентів. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».